Мене звати Екатерина Панасенко, мені 16 років, я навчаюсь у медичному коледжі, займаюся спортом, це волейбол, також навчаюсь у художній школі. Це буде дуже гарний досвід, спробувати свої сили, як я ходжу, як тримаюсь на людях, розмовляти, показати свій талант. Мій ідеальний день – це коли я прокидаюся, мені приносять завтрак у постіль, потім я підіймаюся, займаюся своїм обличчям, приводжу себе в порядок, потім я кудись йду, чимось займаюся тим, що мені подобається, наприклад, малюю, потім йду у спортзал, дуже гарно обідаю, потім гуляю з друзями. Ну, ввечері теж, наприклад, малюю, а потім, ну, спати. Та й все. Це доба. Мені здається, Бердянськ дуже гарний, малесенький такий куточок щастя, куди всі будуть приїжджати відпочити, позагорати під сонцем. Я це розумію так, що коли ти доказуєш щось чоловіку, якщо він дурний, йому нічого не допоможе. Йому потрібно свій розум, самому розвиватися, вчити щось. Та й все. Це дуже гарний досвід, тому треба прийти подивитися 11 грудня у Сопрано розвлекальному комплексі. Там зберуться самі гарні дівчини Бердянська. Вони вам продемонструють свої таланти, свою увіреність в собі. Тому приходьте, ми вас чекаємо.